Доброго ранку, у студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. Від учора прикарпатські школи, дитсадки і університети впровадили карантин, щоб запобігти поширенню коронавірусу. В області обмежують масові культурні і спортивні заходи. Запровадити карантин вирішили в середу на засіданні уряду. Детальніше Василь Скрипка. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу призупинив навчання, наукову роботу, конференції та масові заходи до 3 квітня. Гуртожитки закладу обладнають спеціальними ізольованими кімнатами на випадки зараження коронавірусом. Але, за словами першого проректора університету Олега Мандрика, студенти, ймовірно, поїдуть додому. Вони навчатимуться на дистанційній формі, а усі лабораторні заняття перенесли на період із 6 до 28 квітня. Кожен лектор записав відеолекції. І студент, який має свій пароль, заходить на сайт університету, на сайт цього центру, і він користується всіма послугами. Тобто слухає відеолекції, слухає, як правильно розв'язувати той чи інший блок задач. Голова студентського профкому університету Ілона Сапіжак каже, що думка студентів про запровадження карантину розділилася, але, за її словами, проблем із дистанційним навчанням не буде. У нас підготовлені майже всі онлайн-курси, чимало годин вже є напрацьованих, формат відпрацьовувався. Дистанційна форма припадає більше лекційних, а вже коли студенти повернуться з карантину, вони зможуть всю теорію, яку вони вивчать, відпрацювати на практиці в наших лабораторіях. Призупинили навчання від сьогодні в Івано-Франківському національному медичному університеті і Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Ректор медуніверситету Микола Рожко каже, що студенти займатимуться дистанційно, хоч і потребують практики. Ми розуміємо, що медика вчити в інтернеті дуже важко, але якісь елементи лекцій, семінарських занять, вони це будуть робити. Деякі ми провели обмеження щодо проведення масових заходів, зокрема наш центр стоматології ми перевели одну зміну. Карантин у школах Івано-Франківська продовжили до 3 квітня, відповідно до рішення Кабінету міністрів. Попередній він мав завершитися 22 березня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Руслан Марцінків і опублікував його на Facebook-сторінці. 15 і 19 березня в обласній філармонії імені Іри Маланюк відбудуться концерти в межах фестивалю «Прикарпатська весна 2020», але кількість глядачів обмежить. Про це нам розповів директор обласної філармонії Василь Тимків. Інші заходи у філармонії перенесли на невизначений термін, а виїзні концерти скасували. У суботу, 14 березня, в центрі Івано-Франківська проведуть міжнародний чемпіонат Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби. Чому його дозволили проводити, ми запитали у директора департаменту молодіжної політики і спорту міськвиконкому Віталія Мате. Перша причина – це вуличні змагання, друга причина – це те, що кількість учасників не перевищує 200. І третя причина – що ми не обмежуємо вболівальників, вони можуть дивитись, можуть не дивитись ці змагання. Це для любителів, для бажаючих, кому подобається цей вид легкої атлетики. Головний лікар Івано-Франківської обласної клінічної інфекційної лікарні Роман Остяк розповів, що на сьогодні в області немає жодного випадку підозри на коронавірус. На випадок зараження в лікарні облаштували спеціальні палати. Тут є необхідне обладнання, дихальні апарати. Але, за словами Романа Остяка, обласна інфекційна лікарня не отримала жодного швидкого тесту на коронавірус. Також у лабораторії лікарні очікують на 2 спеціальні прилади для дезінфекції. Маємо зараз майже 11,5 тисячі масок і плюс подвійних ми ще сьогодні отримуємо теж 10 тисяч масок, які ми вже проплатили і отримали 20 тисяч масок, це є нормально. А друге, одноразові халати, ми маємо 200 одноразових халатів, ми вважаємо, що це не дуже багато. Комбінзонів у нас зараз є 80, це одноразових. Одні з основних рекомендацій від Міністерства охорони здоров'я, щоб не захворіти, частіше мити руки і триматися подалі від тих, хто чхає чи має підвищену температуру, зміцнювати імунітет, не торкатися обличчя руками, адже вірус може передаватися через очі та дихальні шляхи, вчасно звертатися до лікаря і не подорожувати в країни, де є коронавірус. Василь Скрипка, Ірина Андріїв, Олег Головашкін, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Презентація книги Ореста Субтельного «Пласт. Унікальна історія скаутського руху» відбудеться сьогодні о 16-й годині в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Більше розповість організатор заходу Василь Іванучко. Модераторами цієї презентації будуть також два франківські пластуни. Один – Іван Манолаті, і другий – Олександр Сич. Є переклав на українську Віктор Морозов, знаменитий наш бард, який, на жаль, зараз живе за кордоном. Переклав більш-менш добре. Наші колеги намагалися
якісно більш-менш її переведити. Це фактично історія заснування пласту в нас до війни в 11-му році, як наша організація розвивалася до Другої світової війни, і пізніше, як цю традицію перебрала діаспора і на початку 90-х, як передала нам в Україні. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків, а надалі Карпатський ранок. На все добре.